Скаут честен. Скаут чемный. Скаут вичливый. Скаут, ну, любит трудиться. Скаут дружный. Скаут вірний. Скаут ощадливый. Я вообще новичок. Таких новачків у скаутській родині скоро має побільшати. Адже до центру Дніпропетровської організації СКІФ завітала свіжа кров. Дітлахи прийшли сюди отримати подарунки. А почувши про те, хто такі скаути, більшість захотіла стати одним із них. Емілія з 5 років серйозно займається спортом. Тепер вирішила спробувати себе у скаутінгу. Її мати зізнається, від класного керівника доньки дізналася про проєкт допомоги переселенцям. А побачивши презентацію про діяльність СКІФів, переконалася, Емілії сподобається бути скаутом. Кожен вирішує для себе. Абсолютно. Нужно ему это или не нужно. Но я считаю, здесь кое-какие знания абсолютно нужны и могут ребенку пригодиться в будущем. В нынешнее время воспитывает социум. Папа с мамой, они не могут заменить собой весь мир. Поэтому, как бы, я считаю, ребенок должен общаться, развиваться. Вот. И люди, которые там в этой организации, они, я уверена, побольше знают и видели в этом мире, чем мы. У обычной рядовой семьи нет финансовой возможности как бы, показать ребенку весь мир, открыть ему. Емілія роздивляється свій подарунок. Тут усе, що може знадобитися в школі: кольоровий папір, олівці та пензлі, зошити та щоденник. Дякувати за це слід скаутам Бразилії, Панами та України. Вони вже півроку збирають кошти на такі подарунки. Этот проект для того, создан для того, щоб дати понять українським дітям, які пострадали від действий на Восточной Украине, понять, что они не одни. Бразильские скауты, панамские скауты, а также украинские скауты собирают деньги, покупая нашивки, вот такая, как у меня есть здесь. Они покупают эти нашивки, тем самым жертвуя деньги на помощь пострадавшим украинским детям-переселенцам. Наш проект будет реализовываться в несколько этапов. Первый этап – это мы сегодня собираем детей у нас, чтобы вручить им подарки, поздравить с 1 сентября и рассказать, что это вообще за проект. Далее мы с Новым годом их будем поздравлять. Далее дети смогут принимать участие в лагерях всеукраинских наших, в лагерях нашей организации. Окрім того, два найкращих скаути України полетять до Бразилії. І поки дітлахи мріють про незабутню подорож, Південна Америка стає ближчою. Віце-президент бразильських скаутів Оскар Палмквіст привітав маленьких українців з початком нового навчального року. Він побажав їм бути сильними та чесними, адже вони – майбутнє своєї країни та заслуговують на мирне і щасливе життя. Юлія Трофімова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.